нормы, и занесут в суд. Та ви нас не лякайте суду. І ви нас не лякайте з відпрограми на дитячих площадках. Ніхто не лякає, тому що ми захищені Кабінетом міністра. Кабінет міністра сказав, гроші платіть, а ви нічого не робите. Ви такі обізнані, дуже прекрасно знаєте, що кожен будинок має контейнер і виносити свої прибудинкові.